Анна Малігон, город Київ. Нехрещене море, зелена потреба душі, а мій некоханий ворожить мене над водою. Хотіла втекти і хотіла хрестити дощі прозорого краю, де збудливо пахне тобою. Тікати від півдня, впустить у вуста коляду, кошлатою зіркою висікти снігу із висі, щоб тишу зривало криком, коли я йду. Нехай у нікуди, аби лише звідси. Плачеш. Сестро, коли ти плачеш, я стираю із тебе плями. І цю передчасну осінь з її недозрілими журавлями, хвилини тугого проходження в янгольську хвіртку, хвилини, коли починаєш палити з фільтра, а жити з фіналу. І ліва тремтить, як убивця, коли вже не можна назад, а вбивати стомився. Сестро, візьми ці ліси, ці хатини і скриню з ляльками, і жито над прірвою те, куди ми тікали. Потріскане фото, сапія, без рамки, печаль дитинства, що у затишній кишені могло вміститись. Убий мене на світанку, а я повернуся під вечір, довести великі надії, маленькі втечі. Сестро, де наші плетені гетри, навушники і палатки? Ти влипла в таку чистоту, що не видно, куди стріляти. Сестро, не плач, наші феньки вже пахнуть чужими руками. Земля не пригріє, вона кам'яніє, вона уже камінь. І близько суддя той, кому ти накинеш на лапу. Ми носимо гуччі, каваллі, ми жлуктимо граппу і нищимо все, що не підійшло нам. У нас на руках підростають гаванські бішони. Сестро, коли ти плачеш, я знаю, що ми знайшлися у цьому тумані, де потягів свист гострішим, здається, ніж будь-коли, де початки нашої спільності б'ють висоту, як чайки, де страх перебільшує тінь, як дитина почерк, де схований ніж кровоточить, а час пісочить. Знайшлися, і ось ця спонтанна твоя присутність за спиною в тінях колюча й дзвінка, як суфікс, мене дістає і тримає, штовхає і ловить на тому, що я вже не знаю, з якого слова почати солодку напругу, щоб знову поряд відчути б тебе, як голодна гвинтівка, порох. Сестро, візьми цю війну, достріляй, догуляй. А мені би спокійно ростити нулі, як арабські німби, крізь них пропускаючи наші поразки, прибутки, плач. І я так хочу з тобою бути. Пилону чорний дихає над губами, дах за вікном, як човен, мічений голубами, під маринадом білим квашені трави, трави, милий по вуха в ділі та вкоротив рукава, наче слова і звати, наче з піску реберця, Індії не бувати, доки ти не проснешся, де ж та печаль дівоча, бабська нудьга повсюди, підеш направо – топчуть, підеш наліво – судять. Важкувати вірш. Сніг по обіді. Сніг по обіді буває напрочуд ламкий. Баба Маруся, втоптавши у кізяки юні пориви і камуфляжні романи, купує собі снодійне дідові отамана. Перш ніж зайти до хати і розридатись, довго рахує на пальцях, звіряє дати, місить у мислях молитву вірно і вперто. Тільки на світі все менше стає конвертів. Іншого часу хотіла, нарешті, ось він, не три болячок, хронічно замкнутий отвір, сніг по обіді, вічно завмерлі листи, тиск із бажанням рости. Баба ковтає краплі, спить як убита, сняться посаджені вишні, зірвані діти, зими спішать і спішать, розбиваючи весла. Смерть не спалити, Бога не перекрестити. Вірш називається «Продавчиня живої риби». Продавчиня живої риби стає міською, міняє ключі, забуває репіння гравію. Вона обростає спокоєм і лускою і осягає нову географію світу, що вперто застиг на перетині станцій. Цю глибину не злякати діодами. Світ, напевно, так і зостанеться перенаселеним ідіотами, з якими не зжитись, не розійтися. Прийде господар, подобу посмішки зліпить, стане навпроти, честер губами стисне, бляха знову в машині залишив зіппо. Їй доведеться вогонь прикривати руками і заглядати в очі йому улесливо. Він назве її дівчинкою з сірниками, а риба буде хвостами блескати. Потім дозволять піти раніше, хоч би на дно, аби не тривожили.
Вона орендує маленьку нішу і відчиняє не кожному. А коли засинають вогні й дороги, і зорі зріють на всі карати, хтось розгортає долоні вологі, обіцяючи не карати. Каже: «Солодка моя, ось я, один у всьому, перевертаюся зародком і вібрую. Скільки про мене мовчали соми, скільки тобі торохтіли руни про те, що може колись настати, як риби зійдуть аплодисментами, бо ніяке підвищення ставки їх не робить безсмертними. Тому вертайся, живи граційно, звучи гортанно понад жлобськими аудитами, доки ти на плаву, доки сили у тебе стане, доки товар твій дихає». Дякую.